Застрелите меня. Криворожанкам привет. Диверсанты! Че Гевара Блюз! Мы Джем Черри! Вітчизняний шоу-бізнес штучно поставлений в умови, за яких якісний музичний продукт не може зустрітися зі своїм реальним споживачем – українським слухачем. Саме так розпочинається відкритий лист до президента України з приводу катастрофічної ситуації в аудіовізуальному просторі нашої держави. Ініціаторами листа виступили українські музиканти та підприємці вітчизняного шоу-бізнесу. За оцінками фахівців, більше ніж 90% теле- і радіоефіру на території України заповнені іноземним музичним продуктом. Тоді як вітчизняна музика усіх стилів, починаючи від попси і закінчуючи українським роком, практично зникла з ефіру. Коли ми почали говорити з музикантами на цю тему, виявилося, що існують декілька серйозних, але штучних причин. Вони реалістичні, ці причини, але вони незаконні. Хочемо звернути вашу увагу на той факт, що в Україні зараз створена вся законодавча база, яка дозволяє врегулювати діяльність в цій сфері. Але ви знаєте біду нашу і нашого простору і музичного, і аудіовізуального. Закони, які є в нашій Україні, не виконуються. Згідно з законом про телебачення і радіомовлення, не менше 50% від загального обсягу мовлення кожної телерадіоорганізації повинен складати український національний продукт. Думка про те, що вітчизняного музичного продукту не існує, а той, що є, не досить якісний і не може конкурувати з російським та західним, за словами ініціаторів листа, далека від істини. Сьогодні в країні працюють сотні продюсерських і звукозаписуючих компаній. Створені і виконуються сотні нових українських пісень та композицій, записані сотні аудіоальбомів у різних стилях сучасної музики. Але справа в тому, що українські виконавці просто не мають можливості винести на суд глядачів свою творчість. За словами музикантів, на телебаченні та радіо існує неофіційна такса за розміщення в ефірі відеокліпу чи пісні невідомого чи маловідомого широкому загалу гурту. А це також є порушенням закону. Ти приносиш кліп на той же М1, так? Тобі кажуть, давай гроші. Ну, правильно, кажуть, давай гроші. І не $100, простите, це $80 стоїть тільки один показ. Один показ. А 10 показів – це вже $800. А 10 показів для кліпа – це ніщо. Нужно показати, як мінімум, там, раз 40. Це теж великі гроші, які, допустим, у музикантів просто нет. Відкритий лист до президента підписали більше 50 українських співаків, продюсерів, режисерів та взагалі людей, які переймаються долею вітчизняного шоу-бізнесу. До листа приєдналися музиканти від кобзарів до рокерів. У списку є і досить розкручені музиканти, такі як Олександр Положинський, Олег Карамазов. Люди, яким вдалося тією чи іншою мірою розв'язати свої власні проблеми з українським шоу-бізнесом. Але їх не задовольняє те, що відбувається в музичному просторі країни.